15 жовтня прем'єр-міністр Олексій Гончарук збирає екстрену нараду на даху будинку по вулиці Софіївська, 1. Іде незаконне будівництво. До цього тиждень мерія скаржила, що йдуть перевірки, але власники не пускають інспекторів, а поліція рапортує, що не має права вдиратися на приватну власність. 19 жовтня мер Віталій Кличко записує відеоролик з даху цього будинку і стверджує, що демонтаж буде скоро закінчений. Зараз вічний скандал, навіть керівництво держави долучилося до цього. Хтось вирішив собі надбудувати додатково квадратні метри в серці столиці над Майданом. Ми порядок наводимо і сьогодні до вечора буде все це знесено. Пройшов вже місяць, але Дмитро Пічухін, власник квартири, який будує собі другий поверх на даху, продовжує будівельні роботи. Місцеві жителі зафіксували, як будівельники підіймають на лебідці газоблоки. Пічухін працює в швейцарській юридичній компанії «Goldblum», але це не заважає йому порушувати закони України, як і корпорації «Макдональдс». Фастфуд повісив на цьому будинку аж три великі вивіски, тим самим знищуючи архітектурний ансамбль Майдану Незалежності. Які ж висновки ми можемо зробити в даній історії? Фактично в Україні не працює ні місцеве самоврядування, ні будівельна інспекція, ні поліція з прокуратурою і навіть центральна влада в особі Кабміну. Корупція поглинула країну. На місці, куди зносили трупи вбитих активістів Євромайдану в 2014 році, які гинули заради світлого майбутнього, відбувається банальна історія, яка нівелює їхню жертовність заради держави.